У Херсоні обрали запобіжний захід для ветеранів АТО, яких напередодні затримали в Генічеському районі на Херсонщині. Звільнити з-під варти безпосередньо в залі суду. Це 5 чоловік. Вони члени громадського формування «Аскер» та батальйону «Айдар». Вони займають активну громадську позицію і відстоюють права місцевих мешканців. Про перебіг подій дивіться далі в сюжеті. Вечір середи. До Генічеського відділу поліції доправили 5 чоловіків. Це члени громадського формування «Аскер» та ветерани батальйону «Айдар». Затримали чоловіків опівдні, коли ті прямували з Новоолексіївки в Генічеськ через буцімто напад на офіс сільськогосподарського підприємства. Підтримати побратимів згодом приїхали десятки активістів, учасників бойових дій та пересічних громадян. Кажуть, чоловіки займають активну позицію і відстоюють права місцевих мешканців. Зокрема, борються з рекетом та нелегальними перевізниками. Відтак, мають питання до правоохоронців. Ви знаєте такого Стаса Макеевского? Знаєте, а чого він ще не в тюрмі? А вон вам бабки проплатили. У вас тут же широкі, ёли-пали. А чого він ще не в тюрмі? А от добровольці, патріоти, зараз допитуються закриті. І захищали родину, 14. Вам не стидно? Нам вдалося телефоном поспілкуватися із одним із затриманих активістів. Це Анатолій Величко. І ось що він розповів про причини затримання. Антитила команда, я не знаю звідки, чи з Херсона, чи з Києва, любою ціною нас запакувати, коротше. Я вважаю, що це пов'язано з тим, що ми почали вставляти в палки колеса місцевому кримінальному авторитету на прізвиськи Стас Макеевський, Губа. Ми почали йому вставляти палки в колеса, і от виходить така ситуація. Всю ніч ветерани провели в райвідділку. Під ранок їм зачитали підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Зокрема, йдеться про хуліганство. У зустрічі з власним адвокатом відмовили, натомість дали державного. В чому їх підозрюють, ветерани не розуміють. Вважають, що їх переслідують через активну громадську позицію. Мовляв, через бездіяльність правоохоронців активісти і ветерани взялись охороняти місцевих жителів від криміналітету. Самі полевики, самі таксисти – це прості люди, які просто искали защиты. Да, в данный момент вот ребята с батальона, ветераны с батальона «Айдар» вступились за них. Они были за то, чтобы таксисты ушли в законное русло, платили государству налог и никому не платили дань. Естественно, да, пришлось действовать, так как это мафия, донецкая мафия, пришлось действовать. Ну, естественно, и гражданское формирование «Аскер» тоже поддержали. Так, когда бездействуют правоохранительные органы, приходится подключаться, к сожалению, и ветеранам АТО, ну и активістам. Раніше голова Генічеської райадміністрації Андрій Онищенко оголосив про масові перевірки таксистів після 27 листопада. Водночас влада області запевняє, з нелегальними перевізниками та рекетирами борються правоохоронці. При обласній адміністрації навіть створена робоча група, а на зауваження активістів та медіа одразу реагують. Много сигналов о том, что есть нелегальные перевозки. Мы создали в областной администрации совместно с правоохранительными органами, в том числе совместно с СБУ, рабочую группу, которая изучает эти нелегальные перевозки. Уже устранено несколько таких нелегальных перевозок по информации правоохранительных органов, которая мне известна. Вся та информация, которая публикуется время от времени в социальных сетях и в средствах массовой информации, активно проверяется правоохранительными органами и осуществляются необходимые действия для того, чтобы нелегальных перевозок, по крайней мере, в Херсонской области точно не было. Затриманих активістів, яких протримали усю ніч у СІЗО, на ранок доправили до Херсонського суду. Там мали обрати запобіжний захід. Адвокат одного із затриманих назвав вимогу слідчих необґрунтованою, адже самі свідки заявляють про те, що не можуть опізнати людей, що знаходилися на території організації та вчинили хуліганські дії. Якщо звернути увагу на протокол допиту, то є таке питання: зможете ли ви опознати кого-либо із нападавших? Ответ: думаю, що ні, так як всі вони були в балаклавах. Таким чином, прямих доказів того, що мій підзахисний, тобто Чуйков, вчинив якесь кримінальне правопорушення відносно даних осіб, немає. Зрештою, суд ухвалив рішення звільнити затриманих. Вікторія Бойко, Владислав Стужук, Заман, АТР.